Сексуальний скандал в американській армії. Голову стратегічного командування країни. Його підлегла звинувачує в домаганнях. І це в той час, коли генерала мають призначити на вищу посаду. Дмитро Анопченко вислухав обидві версії подій. Цей бравий генерал, що виступає на сенатських слуханнях, Джон Хайтен, глава стратегічного командування Сполучених Штатів. Ідеальний послужний список, успішна кар'єра. Дональд Трамп пропонує його тепер підвищити, зробивши другою людиною в армії, заступником голови комітету начальників штабів. Жінка, яка наважилася теж прийти в цей зал, їй виступити не дали, колишня підлегла генерала. Полковник Кетрін Спленстозер. 27 років в армії, 4 рази була в гарячих точках, Ірані та Афганістані, мала поранення, і у кожного з них своя правда. Кетрін заявляє, 2 роки тому генерал Хайтен постійно до неї чіплявся, розпускав руки, відпускав сороміцькі жарти. За спробу йому відмовити шкода в кар'єрі. А одного разу, коли обидва були відряджені, зайшов у її готельний номер і спробував зґвалтувати. Глава страткома все заперечує, а ті, хто виступив на його захист, тепер заявляють, мовляв, оскільки в жінки колись була бойова травма, вона може все вигадувати і саме в це вірити. Пентагон проводив розслідування, але воно нічого не дало, бо немає ані доказів, ані свідків. Висновок дивний. Ані провини генерала не доведено, ані те, що жінка говорить неправду, не встановлено. Головний аргумент на захист командувача, мовляв, його за статусом всюди повинно супроводжувати охорона, а вона нічого не підтверджує. Але чи можна вірити тим, хто від нього напряму отримує накази? Джона Хайтена перевірили і на детекторі брехні. І, як проговорилася його дружина, тест генерал провалив. Довелося робити ще раз. Кетрін Спленстозер тепер зізнається пресі. Мовчала би далі. Про таке говорити соромно, якби не заплановане підвищення Джона Хайтена. Мовляв, він і на новому посту буде до жінок чіплятися. Сам глава страткому тепер сподівається, що його захистять Трамп і республіканці. Як було зовсім недавно, коли Брета Кавано все-таки затвердили суддею Верховного суду. При тому, що була жінка, яка заявляла про давнє зґвалтування. І цей сексуальний скандал не так про його фігурантів, як про саму Америку. Якщо домагання в Голлівуді змусили без вагань занести героїв цих історій у чорні списки, то коли йдеться про політику, все значно ускладнюється. І там, і тут не було доказів, тільки заяви жертв. Але у випадку із голлівудськими зірками від них відвернулися колеги і друзі, а в армії навпаки, будь-якими засобами рятують честь мундира. І те, як вчинять тепер конгресмени, в цьому конкретному випадку багато для самої країни визначить. Якщо підтримують кандидатуру, це і для інших стане сигналом. Відмовляться призначати генерала Хайтена, дадуть зелене світло, щоб і інші подібні історії частіше ставали публічними. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».